Пан Олександр показує нам генератор, який волонтери придбали за донати спеціально для швадського цеху. Нині тут шиють спальники для цивільних та військових, бронежилети і навіть захисну амуніцію для собак. Аби процес не зупинявся, світло має бути постійно, кажуть волонтери. Бо без світла ми, у нас електричні машинки, ми б зупинились і багато б чого не зробили, якщо б у нас вимикали світло. У разі необхідності потужності цього генератора вистачить приблизно на 12 годин роботи. На практиці апарат ще не випробовували, розповідають волонтери. Втім, якщо він знадобиться, вмикатимуть його тільки на вулиці. Ті гази, що він в процесі своєї роботи виробляє, вони повинні відходити. Тому це повинна була бути або система, яка відводить ці гази, але він повинен стояти на вулиці окремо, щоб ніякі вентиляційні системи не затягували це у домівку. Про безпеку під час використання генераторів буржуйок чи пальників нагадують і рятувальники. Кажуть, останнім часом в Україні збільшилась кількість пожеж. Збільшилась навіть 83% кількість пожеж від порушень правил експлуатації печей та теплогенеруючих установок. На 10% збільшилась кількість пожеж від порушень правил експлуатації електрообладнання та електромережі. Надзвичайники наголошують, генератор потрібно вмикати та заправляти лише на вулиці. Прилад бажано встановлювати під навісом, а пальне тримати подалі від нього. Під час роботи генератор сильно нагрівається, тому має бути на відстані від будинку. Відстань від електрогенераторів, встановлених за межами будівель, повинна складати не менше 6 метрів. Допускається встановлення електрогенераторів на відстані не менше 1 метра, якщо вони встановлюються біля зовнішніх глухих стін. І в жодному разі не можна встановлювати генератор у будинку чи на балконі квартири, оскільки під час роботи приладу виділяється чадний газ. За 10 днів грудня медики вже тричі виїжджали на виклики про вчадіння. Одна дитина загинула. Фельдшер Віктор каже, чадний газ небезпечний і дуже підступний. Він не має кольору і запаху, і достатньо невеликої концентрації для того, щоб людина отримала серйозне отруєння. Перші симптоми – це головний біль, запаморочення можуть бути, нудота. В більш складних випадках, важких, там вже під'єднується блювота, втрата свідомості або порушення свідомості. З цієї ж причини не можна встановлювати у квартирах буржуйки. Там, де облаштування печей дозволене, завжди потрібно стежити за вентиляцією та не можна сушити біля них речі. Становлять небезпеку і ось такі газові пальники. Їх не допускається розміщувати біля горючих матеріалів, також не допускається накривати, допускати до використання дітей. Дані балони, якщо ми їх заносимо газові, якщо ми їх заносимо з холодного подвір'я в тепле приміщення, необхідно зачекати, щоб вони нагрілися. Дуже багато помилок люди роблять через свою необачність, тому безпека кожного – це відповідальність кожного. Перш ніж використовувати, уважно необхідно вивчити всі правила користування. На додачу до цих правил надзвичайники наголошують, потрібно купувати лише сертифіковані прилади та перед використанням читати інструкцію. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».